«Врятуй кохання» – акцію задля життя онкохворої Надії організували на площі Ринок. Аби привернути увагу до дівчини, яка потребує допомоги, встановили велике серце. Від всього серця хочу всім подякувати і побажати вам тільки здоровечка, щоб вам Бог завжди допомагав і оберігав вас. Надіюся, все буде добре, я вірю тільки в краще. Я не здаюся. Надії 18, її хлопцю 21. Їхнє кохання і життя дівчини може перервати страшна хвороба. Врятуйте їхнє кохання. Вони молоді люди і є загроза, що четверта стадія раку цієї дівчинки Надії їх розлучить. Тому я звертаюся до людей, до львів'ян, щоб вони перекидували гроші і допомогли врятувати Надію, тому що лише дороговартісна операція може дати шанс на життя. Ідея створити скульптуру у вигляді серця виникла спонтанно, проте завдяки великому бажанню задумане вдалося реалізувати. Мені сподобалась ідея, дуже така благочинна і дуже приємно, що люди небайдужі для такої справи, хочуть допомогти людині одужати, і якби я хотів долучитись тим, чим міг. Тобто я робив таку скульптурну більше річ. Дівчину потрібно оперувати за кордоном. На лікування четвертої стадії раку необхідно понад 70 тисяч євро. Чесно кажучи, це дуже хороше. Я не розумію, чому так сталося, але це сама щира, сама вірна, сама скромна, дуже симпатична дівчинка, дуже хороша. Її всі обожнюють в нашому університеті, дуже активна, вона завжди всюди брала участь. Ну, ми всі за неї дуже тримаємо кулачки. Простоїть скульптура до наступного тижня. Допомогти хворій Надії ви можете за реквізитами, які бачите на екрані. Андрій Дідоводюк та Любомир Дяк, Правда наживо, телеканал НТА.